Добре, що камера не передає вам цього страшного смороду від сміттєзвалища. А от місцевим мешканцям пощастило менше. Вони спостерігають цю картину щодня. Гора непотребу, безпритульні собаки та повна антисанітарія. Це навіть не покинуте місце, а просто смітник біля житлового будинку. Та він вже давно перетворився на справжнє сміттєзвалище, бо звозять сміття сюди всі, а прибирати нікому. У нас велике скоплення мусора. Його ніхто не убирає. Приїжджає машина, убирає мусор. Вони скидують 3 бака. Они остаются пустыми, а то, что остается вокруг, никого не волнует. Свозит больница, свозит техникум, если у них после урагана, например, много веток собралось. Свозит Постышева, все Постышева, частный сектор, рядом дома свозит, все сюда. Ірина Леонідівна мешкає у 35-му будинку вже більш ніж чверть століття. Та дивується, адже за стільки років, говорить, такого ще не було. Сейчас, как только ветер поднимается, весь этот мусор у нас во дворе. Там дети малые. Я, слава богу, своих уже детей вырастила. Уже и внуки у меня взрослые. Но просто страшно, потому что такая антисанитария – это ужас один. Все это идет через сюда. Коляски, дети, все вот по этой дороге разбиты. А если еще дождь прошел, так это вообще нельзя проехать. Вот так вот надо по косточке здесь бредешь и все. Занепокоєні та обурні жителі демонструють всю красу біля їхнього двору. Говорять, через смітник дітям не ма де грати. Побоюються, незабаром новий навчальний рік. Та через це місце доведеться щодня проходити школярам. А це небезпечно, стверджують місцеві, бо як тут же оселилися без хатчинки. Здесь вот смотрите, что делается. Вот там свалка, вона вже до урагану ще не лежав. Вот эта свалка. Вже ураган прийшов, скільки тиждень прийшло времени. До сих пор здесь ніхто не убирає. І от все, що тут ви бачите, це все свозить частний сектор. Я боюсь представити, що там водиться. Усі чисельні скарги та звернення керуюча компанія City Service просто ігнорує, запевняють місцеві. Отримати відповіді хотіла й наша знімальна група. Проте нам там виявилися не раді. Ви заважаєте робочому процесу, тому що люди зайняті. Я зайнята. Це приватне підприємство. Читаю названня підприємства. Приватне. І тільки після отримання редакційного завдання я буду з вами розмовляти. Ви просто дайте відповідь, чому ви не реагуєте на звернення містян по Постишева 35 і все. Вони стартаються, вони просто не виводять систематично, не виводять звідти сміття. Я так розумію, ви нічого зараз нам не буде. А у відповідь тиша. Як то кажуть, а віз і нині там. Та поки керуюча компанія відмовчиться та не виконує своїх обов'язків, людям не залишається нічого, як чекати у смороді та в купі сміття. Тетяна Корник, Роман Кравченко, Перший міський.